Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, з якою нібито потрібно вести переговори. Принаймні, Зеленський тепер каже, що світ повинен здійснювати зусилля для того, щоб усадити Москву за стіл перемовин. І ще нещодавно, коли ми були в значно гіршому становищі, ніж зараз, він просив прийняти спеціальні постанови, які б забороняли йому вести перемовини з Москвою. Отже, перемовини з Путіним, на якого виданий ордер на арешт міжнародним судом за викрадення українських дітей. Переговори з Путіним, які санкціонує удари по дитячим лікарням в Україні. Переговори з Путіним, який вбив десятки тисяч українців. Переговори з Путіним, який на жодних переговорах не збирається нам віддавати, він про це неодноразово заявляв, і ми про це знаємо, не збирається віддавати нам окуповані території. Перемовини з Путіним, який не визнає факту нашого існування, не визнає легітимності нашого президента, не визнає існування української нації. До цього ми весь час говорили про лаву підсудних для Ерефії і для Путіна. Але лава підсудних – це зовсім не те, що стіл перемовин. Ну, можливо, я не сильно розбираюся в міжнародній політиці. Підкажіть мені, будь ласка. Зараз все перемішалося в світі. Я все ще живу в далекому минулому. Витаю в якихось абстракціях, в якихось мріях. Але мені здавалося, що важко поєднати лаву підсудних і стіл перемовин. Про те, що ми можемо щось повернути дипломатичними зусиллями, ми чули 10 років тому і 9 років тому. Тобто до 2022 року нам весь час розповідали, що ми можемо повернути якісь свої території дипломатичними зусиллями. Я це добре пам'ятаю. Я сподіваюся, що і ви іще цього не забули. І потім нарешті нам перестали впарювати цю маячню, і от тепер знову. Взагалі вся цінність Зеленського, а можливо його єдина цінність, але це найголовніша цінність, це те, що він був до цього дня безкомпромісною людиною. От він був ніякою людиною до початку повномасштабного вторгнення, а потім він безкомпромісна людина, так би мовити, президент війни. Президент перемоги. Президент, який говорить тільки про війну і тільки про перемогу. Президент, який всім жертвує для війни і для перемоги. Принаймні, це його образ. В цьому його цінність. Президент перемовин і компромісів. До цього потрібна інша людина. Якщо він справді зневірився в нашій перемозі, то йому потрібно полишити свою посаду. І нехай там який-небудь Стефанчук веде перемовини або розмовляє про перемовини. Але для діючого президента, верховного головнокомандувача, недопустимо так деморалізувати наших солдатів. Чому наші солдати зараз мають йти в бій, якщо виявляється, існує шлях перемовин? Навіть якщо президент і веде якісь там дипломатичні ігри, навіть якщо йому доводиться щось там казати нашим західним союзникам, навіть якщо уникнути будь-яких контактів і будь-яких перемовин в нинішній політиці неможливо в принципі, він має робити це таємно. Він ніколи не повинен заявляти цього публічно. Окрім того, я вважаю, що нація заслужила на те, щоб її уже більше не обманювали. А правда полягає в тому, що перемога для нас можлива, а мир недосяжний. Ми ніколи не матимемо миру з цим сусідом інакше, ніж через абсолютну перемогу. Мені це не подобається. Я людина миру, я людина компромісу. Я теж, як і всі тилові щурі, втомився від війни. Але я цілком усвідомлюю, що мир – це просто неможлива річ, скільки про нього не мрій. Але перемога – це гола реальність, це цілком можливо. І от саме це потрібно зрозуміти всім нам. Перемога досяжна і досяжна скоро. А мир – це утопія. Я подивився ютубівські ролики всяких експертів, і назви цих ютубівських роліків повний тришняк. США домовились з Кремлем. Кремль виходить з гри. Кремль йде на переговори. Кінець війни.
Путін підпише перемир'я. Все це запускається Кремлем з метою нас деморалізувати. Нам пояснюють, що неможливо виграти війну у такої країни, як Росія, яка багатократно переважає нас в ресурсах. Вся людська історія – це війни, виграні малими країнами проти великих країн. Це війни, виграні нересурсними країнами у країн ресурсних. Дуже мало ресурсна Греція багато разів перемагала дуже ресурсну Персію. І аж потім, коли Олександр Великий уже добрався до цього Дарія, ресурси Персії разів 100 переважали ресурси Олександра Великого. Олександр Великий знищив цю країну, цю саму Персію, як багато разів перемагали до нього греки. Приклад афганців. Афганці взагалі вже 200 років перемагають всіх. Афганці не мають жодних ресурсів, всіх перемагають. Вони двічі перемогли британців. Найбільша колоніальна імперія тогочасного світу – Велика Британія. В 19 столітті афганці перемогли їх двічі. У 20 столітті вони перемогли Радянський Союз, потім вони перемогли Сполучені Штати. Сполучені Штати – найбільш ресурсна країна, здається, після Другої світової війни взагалі має суцільні поразки. То від корейців, то від в'єтнамців, то від афганців. Я забув, що в Іраку вони перемогли, але перемогли вони там лише для того, щоб віддати все в Іракові Ірану, своєму ворогу. Дуже маленька країна Ізраїль переміг і в шестиденній війні, дуже ресурсні, порівняно з ним на той час країни. І в війні 1973 року переміг одночасно і Сирію, і Єгипет. І тепер Ізраїль сам дуже ресурсна країна. І його перемагають, між іншим. Його перемагають дуже мало ресурсні, порівняні з Ізраїлем. Ісламський джихад, Хамас, Хізбала і навіть хусіти. І от уже безпілотник залетів в Тель-Авів. І підірвався там, і ви зараз бачите ці кадри. І жодна розхвалена ізраїльська протиповітряна оборона його не помітила, не спрацювала. Чим більше України ресурсів, тим більш вона розслаблена, зманіжена і морально деградована. Тому її цілком можливо перемогти, тому що завжди перемагає дух при всьому при тому. Нам кажуть, Захід втомився від війни, та Захід тільки зараз, оце нарешті, прилаштувався до війни. Тільки от зараз і налагоджується політична, логістична, промислова інфраструктура війни. Незважаючи на всі оці політичні ігрища на Заході, це політичні ігрища, які стосуються внутрішньої політики, насправді, більше, ніж зовнішньої. Зараз уже виробилися ці структури, ці системи, той порядок думок, який зорієнтував західні країни на підтримку України проти ерефії. Це вже сталося, все, це вже реальність. Не треба її ламати, цієї реальності. Сполучені Штати за 75 років щось не втомилися від близькосхідного конфлікту. Повірте мені, що наступні 75 років вони не втомляться від конфлікту між Україною і Ерефією. Продовжать давати і зброю, і гроші. Все буде добре. Або краще, ніж добре. І ще раз, от останнє. Ми втомлюємося не від війни. Ми втомлюємося від очікувань миру, від очікувань зупинки вогню. Не буде миру, не буде зупинки вогню. Це брехня. Вони брешуть. Вони припинять нас вбивати тільки після того, як ми їх повністю знешкодимо. Коли люди знервовані, роздратовані, фрустровані, їм потрібно когось кусати, на комусь виміщати свою злобу, на кому-небудь непричетному, на кому-небудь близькому. У нас є на кому це робити, браті і сестри, і це... Власне, наш бізнес і наш уряд, і наші місцеві ради, і наш бізнес. Чому ми зараз потерпаємо від відключень світла, від нестачі зв'язку? От багато людей не можуть подивитися цю програму, тому що погано працює інтернет, багато відключень. LifeCell заявляє, що украй складно насправді от налагодити підтримку електрикою його оцих от вишок. Оцей LifeCell і подібні до нього роками заробляють на українцях. Це зверхприбутки.
Тобто вони драли гроші роками і десятиліттями, а зараз їм важко поставити кілька акумуляторів і сонячних батарей біля оцих своїх вишок для того, щоб люди скрізь в містах і селах мали можливість безперебійно, коли це справді зараз необхідно багатьом людям, користуватися мобільним зв'язком, то вони просто потвори. Насправді, оцих от станцій невеликих, які генерують електроенергію, на газу і так далі, їх безліч в Болгарії. Чомусь наші їх не беруть. Тому що наплювати і українському бізнесу, і українським місцевим владам, і уряду на те, що багато проблем можна вирішити. Вони в деяких місцях от вони вирішили, Вінниця, Житомир, але в інших вони не вирішені, тому що наплювати. І ще раз, це ті люди, які роками і десятиліттями обдирали українців, які заробляли шалені кошти на поставках електроенергії. Часто робили це неякісно, але платили їм за це завжди багато. І зараз вони не хочуть частину оцих коштів вкласти в обладнання. Вони очікують, поки Захід дасть їм які-небудь кошти, для того, щоб вони могли іще зробити і на західних коштах одночасно. Вони потвори. І уряд, і місцеві адміністрації потвори. От я проти того, щоб у нас була загальна національна політика, поки справді вогонь не припинився до нашої перемоги. Її не потрібно. Але місцева політика нам потрібна. Нам потрібно питати в місцевої влади, а чому? От всі вони корупціонери, всі вони мільйонери або мультимільйонери, оці, хто очолюють ці адміністрації, мери цих міст обласних. Чому у нас погано з електрикою, коли могло би бути більш-менш нормально з електрикою, якби ви цим зайнялися, потвори? Коротше, цим треба займатися, і ми будемо займатися. На останнє про Трампушку, і він не відпускає. Американська політика, звісно, вона актуальна для всього світу і для нас актуальна, тому що звідти гроші на нашу оборону, не тільки звідти, з Європи дедалі більше, до речі, грошей на нашу оборону, але і з Америку не хотілося би втрачати. І з'їзд Мілокі у цього самого Трамп виступив, і це потрібно було бачити, як все це робилося. Він поцілував каску людину, яку потрапила на цьому ж передвиборчому мітингу куля, який не так поталанила, як Трампу. Він знову повторив, що він в руках Бога. Вони там всі зараз говорять про Бога. І зверніть увагу, от дві небезпеки над Трампом нависла і над Байденом. Над тим куля, над цим коронавірус. І для Байдена це дуже погано, а для Трампа небезпека – це тільки в плюс. Але плюс недовгий. От свого часу, коли реально підстрелили Рейгана, тобто не вушко, а отак от конкретно в грудну клітину загрожувало це йому пневмотораксом, ледь врятували, його рейтинг зріс одразу на 12% Рейгана на 5 тижнів. Потім все повернулося до того, що було. Байден, мабуть, таки поступиться, як всі вважають, в Сполучених Штатах своїм місцем. І в серпні буде відбуватися з'їзд демократичної партії. Звісно, вони перечекають оці тижні, щоб все заспокоювалося після пострілу в Трампа. За цей час Байден влаштує прощання з нацією, буде їздити по військових цвинтарях, зустрічатися з ветеранами, з неграми, там і з усіма іншими. Всі будуть плакати, він буде розповідати про свій життєвий шлях. Всім його одразу стане шкода, як тільки всі зрозуміють, що він не буде балотуватися. Але такий популярний політик от закінчує зі своєю політичною кар'єрою в такий час. Він все-таки поступився більш молодим. Його рейтинг теж на цьому зросте. Камала Харріс буде поруч з ним. Зараз Камала Харріс поступається в рейтингу Трампу, але це після пострілу. Через 5 тижнів рейтинг знову вирівнюється. Вона трошки випереджала Трампа до цього пострілу. Там, правда, вони зараз вибирають. Там ще губернатор Мічигана, вони вважають, міг би балотуватися від демократичної партії, або мільярдер-телеведучий якийсь Марк Кьюбен.
коротше, хтось із них буде там, і ще буде багато цікавого, тому весь час доведеться розмовляти про Сполучені Штати, просто тому, що у нас з вами тут політики нема, а там вона є, і там вона дуже яскрава, авантюрна, я б навіть сказав би, приходницька, і персонажі всі яскраві, і тому будемо про це говорити. Скоро і у нас буде політика після нашої перемоги, і я думаю, що це так само буде все драйвово дуже. І ще раз, перемога – це можливо, це раціонально і це відповідає здоровому глузду. А мир, перемір'я, зупинку вогню – галіма утопія. І на цьому вам моє щире, бадьоре, оптимістичне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.